Привіт, друзі! Сподіваюсь, що ваш ранок за традицією розпочинається із каналом UA Вінниця. Сьогодні, 15 вересня, будемо говорити про винаходи та їхніх авторів. Адже щорічно, у третю суботу вересня, в Україні святкують День винахідників і раціоналізаторів. Серед святкових заходів – вшанування винахідників, ярмарки інновацій, виставки та яскраві шоу. Нагадаємо, що День винахідників у вересні також святкує й Аргентина. Про винаходи вінничан ви дізнаєтесь згодом від наших гостей. А поки що Олексій Кононюк розповість, яку погоду підготувала для нас природа. Доброго ранку! У давнину наші пращури спостерігали за заходом сонця. Якщо цього вечора він червоний, то морозів довго чекати не доведеться. У суботу, 15 вересня, у Вінницькій області погода продовжить сонячний марафон. Температурний максимум у світлу пору – плюс 25, вночі показники знизяться до плюс 13. На півночі області – ясно. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 24, у темну – плюс 13. У західних районах хмарно з проясненнями. В день температура становитиме плюс 25, вночі – 13 градусів тепла. На півдні Вінниччини – мінлива хмарність. У день можливий дрібний дощ, у світлу пору температура становитиме плюс 25, вночі – 15 градусів з позначкою плюс. На сході області – ясно впродовж всього дня. Температурний максимум у світлу пору – плюс 24. Вночі температура знизиться до плюс 15. У центральних районах також суха, сонячна погода. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 24. Вночі очікується 14 градусів вище нуля. У Вінниці також ясно. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 24 в день, вночі плюс 13. На цьому все. Бажаю позитивних вихідних у компанії з каналом UA Вінниця. Так, погода наприкінці тижня дещо покращиться, тож можете сміливо ховати парасольки та діставати із шафи літні речі. Така ж температура – 20-24 градуси тепла – очікується впродовж наступного тижня. Дощі й надалі обходитимуть стороною. Холоднішати почне лише наприкінці вересня. Тож поки погода не зіпсувалась, час знайти собі дозвілля до душі. А куди саме піти – та що цікавенького можна побачити цими вихідними, порадить Інна Галецька у рубриці «Афіша». У Вінниці відбудеться велопробіг по проспекту Коцюбинського. Аби розповісти жителям про його зміни, у цю неділю, 16 вересня, у Вінниці відбудеться велопробіг у рамках Європейського тижня мобільності для того, щоб розповісти містянам про його перспективні та майбутні зміни. Як зазначають організатори, пробігу маршрут полягатиме від музею Коцюбинського до залізничного вокзалу і повернення назад знову до музею Коцюбинського. Збір розпочнеться о 10-й годині, а старт об 11-й біля пам'ятника Михайла Коцюбинського. Окрім велопробігу, на фінішу буде цікавий флешмоб. Досі обіцяєте собі, що з понеділка почнете займатися зарядкою? Пропоную не відкладати на потім те, що можна зробити просто зараз. Дивіться у рубриці «Фізкульт. Привіт!», як правильно виконувати вправи, аби це не зашкодило, а лише додало користі вашому здоров'ю. Вітаю вас! День потрібно починати бадьоро. І ранкова зарядка як ніщо краще допоможе вам в цьому. Зазвичай люди недооцінюють користь ранкової зарядки. Не потрібно цього робити. Я, тренер Олег, а також мої колеги Марія та Юрій, покажемо вам вправи, які допоможуть прокинутись вашому організму і служити вам цілий день справно. Отож, починаємо. Дане тренування розраховане для виконування на голодний шлунок. Не кожна людина зможе виконувати довгий час вправи на голодний шлунок, тому перше тренування обов'язково потрібно виконувати з обмеженим часом, в залежності від ваших фізичних можливостей. Перша вправа запозичена з направлення тайбо, виконується на наші ноги. Стаємо положення ніг вузько і робимо
випади назад. І робимо, як би мовити, удар коліном. Ще раз. Робимо різкий рух на видих. Дану вправу виконуємо порядка 30 секунд. Взагалі дане тренування можна виконувати як в стилі кругового тренування, тобто вправа за вправою ми виконуємо по 30 секунд, а можна виконувати в стилі табата. Тобто 20 секунд виконуємо, 10 секунд перериву. І так робимо 8 раундів. Переходимо до наступної вправи. Наступну вправу виконуємо на плечовий пояс. Класичне віджимання від полу. Долоні ставимо на рівні плечей, стаємо в планочку і виконуємо класичне віджимання від полу. Дивимось вперед. На видих підіймаємось. Якщо вам тяжко виконувати дану вправу, її можна виконувати з колін. Ось таким чином. Якщо ви бажаєте ускладнити собі вправу, її можна виконати вузьким положенням рук. Складаємо руками, як би мовити, діамант. Ось таким чином ставимо на підлогу. Так навантаження буде більше йти на руки, на тріцепс. І виконуємо з положення планочки. Або ж таки знову з положення з колін. Ще два рази. Стоп. Наступну вправу ми виконуємо з акцентом на м'язи спини. Стаємо в положення століка. І по черзі починаємо з правої руки. Підіймаємо таз і руку відводимо назад. Фіксуємо. Наступна рука. Стараємось максимально таз підняти догори. І виконуємо ще три рази. Три, два, один і останній. Дуже добре. Наступну вправу ми виконуємо на прес. Стаємо в планку. В планку на передпліччя. І по черзі починаємо з лівої ноги. Наохрест піднімаємо коліно і перевертаємо корпус трішки в сторону. Вихідне положення, іншу ногу. Пам'ятаємо, що всі вправи виконуємо по 30 секунд. І стоп. Даний набір вправ можна виконувати з власною вагою, а можна виконувати з елементарним інвентарем, якщо він такий є. Також підходить для людей, які вже мають трішки продвинутий рівень підготовки. Наприклад, першу вправу, яку ми виконували на випади, ми можемо трішки ускладнити з гантельками. Беремо в руки гантельки, ставимо їх перед собою. І знову ж таки починаємо з правої ноги, робимо випади назад, гантельки вгору. Повторюємо. Мої колеги продовжують на іншу ногу. Слідкуємо уважно за коліном тієї ноги, на якій ми стоїмо, щоб коліно не виходило за носочок. Обов'язкова умова по техніці виконання даної вправи. Дуже добре. Наступна вправа виконується також з гантельками. Даний набір вправ запозичений також з бойових мистецтв. Гантельки ставимо перед собою і робимо удари. Починаємо з правої руки. Лівою. Дуже добре. Можемо трішки ускладнити, роблячи вправи двоєчки. Починаємо з правої руки. Можемо додати нахили, також сторони. Починаємо в праву сторону, робимо нахил на праву ніжку. Ліву. І так само можна додати двійні удари. І стоп. Наступна вправа виконується за допомогою гирі. Вправа також запозичена з єдиноборств, яка допомагає поставити удар аперкот. Беремо гірю,
в одну руку і починаємо вправу, починаємо з ноги. Ні, з однієї сторони в іншу сторону. Стоп. Класичне віджимання від полу можна також ускладнити за допомогою фітболу. Беремо фітбол перед собою. За рахунок м'ячика ми постійно ловимо баланс. Це нам допомагає включити м'язи-стабілізатори, тобто працює більше м'язів, ніж в класичному віджиманні. Приймаємо планочку і віджимаємось від фітболу. Робимо все плавно. Прес в напрузі. Таз підкручений під себе. Також дану вправу можна ускладнити, додавши елементи підйому м'ячика вгору, тим самим ми включимо дельти. Опускаємо, знову віджимаємося. М'ячик вгору. І ще два рази. Дуже добре. Дане тренування з кожним днем можна продовжувати часом аж до 50 хвилин. Таким чином ви отримуєте повноцінне комплексне тренування на все тіло в домашніх умовах. Ми дякуємо вам за увагу, бажаємо вам досягнення ваших цілей. На все добре. Для тих, кому важко втримати в пам'яті всю інформацію, у 20-му сторіччі вигадали клейкі папірці, які з'явилися в результаті невдалого експерименту з посилення стійкості клею. У 1968 році працівник дослідницької лабораторії намагався поліпшити якість клейкої стрічки. Він отримав щільний клей, що не вбирався різними поверхнями і зовсім не підходив для виробництва скотчу. Він не знав, як можна використати новий вид клею. 4 роки по тому його колега у вільний час співав у церковному хорі і був роздратований тим, що закладки у книзі псалмів увесь час випадали. Саме тоді дослідник згадав про клей, який міг би їх закріплювати, не пошкоджуючи сторінок книги. Зараз цей винахід зустрічаємо на робочому місці чи не в кожного. А от чого українцям точно не потрібно записувати, аби запам'ятати, дізнаємось у наступній рубриці. Ми підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо їм продовжити фразу із українського маскульту. Нехай проблеми та незгоди не роблять в житті погоди. Не роблять вам в житті погоди. Не роблять вам в житті погоди. Не роблять в житті погоди. Не роблять нам в житті погоди. Не роблять вам в житті погоди. Нехай проблеми та незгоди рішаться всі разом. Не роблять вам поганої погоди. Не роблять вам в житті погоди. Не роблять нам в житті погоди. Не роблять у сім'ї погоди. Не роблять вам в житті погоди. Нехай проблеми та незгоди. Не роблять нам в душі погоди. Не роблять в домі погоди, здається. Вона носила квіти у волосі. Дредах. Горшку. Волосі. Барвінку. Волосі. Волосі. Вона носила квіти у... у руках. Як називається? Кокошник цей? Волосі. Волосі. Вона носила квіти в... волосі. Кольору маки. Вона носила квіти. А він носив щось там. У волосі. Вона носила квіти в... в косах. Любіть Україну. Понад усе. Всім серцем любіть. Як сонце. Як сонце любіть. Любіть Україну. Як мати свою. Як сонце любіть. Як неньку любіть. Любіть Україну як... як себе. Як мати рідну.
Як сонце любіть. Рідну мати. Рідну неньку. Як матір. Як сонце любіть. Себе. Любіть Україну, як сонце любіть. Найкращі винаходи вінницьких розробників за останні роки здійснені в основному у медичній та технічній сферах. Серед них – пристрої для моделювання нейрона та для затягування швів у хірургії, точний вимірювач температури плазми та інші. А більше про цікавинки у технічній сфері дізнаємось від нашого гостя – заслуженого діяча науки і техніки Віталія Огороднікова. Віталій Огородніков, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, почесний доктор Донбаської машинобудівної академії, судовий експерт за спеціальністю обставини ДТП. Народився 29 травня 1941 року у місті Рені Одеської області у сім'ї військового. У 1958 році закінчив середню школу у місті Усть-Кам'яногорському, Казахстан. Отримав кваліфікацію інженера-механіка. 36 років працює завідувачем кафедри оперу матеріалів та прикладної механіки Вінницького національного технічного університету. Професор Огородніков є автором понад 300 наукових публікацій, серед яких більше 10 монографій, понад 30 навчальних посібників, патенти України та авторські свідоцтва. Серед захоплень винахідника – література, мисливство, кінологія та аматорське бджільництво. Мета життя Віталія Антоновича – учні, сім'я і творчість. У свої 77 Віталій Огородніков має особливе почуття гумору, яке допомагає йому в житті та винахідництві. Доброго ранку, пане Віталій. Розкажіть, з чим була пов'язана ваша діяльність до роботи у технічному університеті? Я працював в Томському політехнічному інституті, защитив кандидатську диссертацію в 1971 році і, працював після аспірантури 2 роки в Томському політехнічному інституті. Тобто моя діяльність була зв'язана з наукою з самого початку моєї діяльності, за виключенням 2 лет, которые я работал токарем по металлу, после школы было модно будущим специалистам иметь специальность по профессии будущей. Получив эти 2 года стажа, занимаясь отдельно математикой и физикой, поступая в Томский политех, заканчивая его и работаю на кафедре сопротивления материалов, оперматериалов. Ну и затем переезжаю в Винницу. И там уже работаю старший преподаватель, доцент, профессор, и до сих пор заведую кафедрой сопротивления материалов и прикладной механики Вінницького национального технического университета. Як давно там працюєте и коли почали займатися винахідництвом? Винахідництвом я начал заниматься с 17 лет, работая токарем по металлу, я уже имел изобретения и так далее, чисто технические. А научная деятельность позволила мне заниматься этой деятельностью на основе не Эдисона, Эдисон – это технические изобретения, а на основе Ньютона, на основе науки, на основе науки изобретения. Этим я активно начал заниматься в 70-е годы прошлого столетия уже в Вінницькому национальном техническом университете. Розкажіть про свої винаходи, скільки їх у вас і яким пишаєтесь найбільше? Дело в том, что выноходов как таковых у меня не так много. В силу того, что у нас в СССР, когда еще был СССР, и мы больше публиковались, монографии, статьи там, и так далее, чем писали патенты. А уже когда появилась необходимость патентовать свои исследования, мы начали патентовать. Ну, я не так много их сделал, там 10, 12, 15, не помню. Но один из главнейших, который действительно дает доллары, науку превращает в доллары, это патент на способ вызначения швидкости транспортных засобов с урахуванием их пошкоджень та кинематичних параметрів при перехресному та зустрічному зіткненні.
Вот этот патент позволил мне создать новое научное направление, которое родилось в Украине под моим руководством, выпустить доктора наук в этой области, бывшего директора Института судебных экспертиз Киевского, профессор Киселев, мой ученик, выпустить кандидата наук в этой области. Но эта область на стыке безопасности движения и теории обработки металлов давлением. Поэтому мне очень трудно вырисовывались диссертации, чтобы по этой специальности защищать, но вся настоящая наука, вообще говоря, делается на стыке специальностей. На этой стыке родился метод определения скорости движения автомобиля с учетом его повреждений и кинематических параметров. Этот метод опробировал я в Германии. Немцы разбили автомобиль и дали мне на обследование. Я определил скорость этого автомобиля, не зная, с каковой скоростью он столкнулся с препятствием. С точностью 3-5% результат удовлетворил. Немцы постучали ручками об стол. Это у них так принято аплодировать. И так далее. Далее китайцы узнали о моем методе первое, когда я опубликовал книгу «Энергия, деформации, разрушения. Задачи автотехнических экспертиз». И эта книга привлекла внимание научной общественности. Из Китая приехала делегация, забрала меня в Китай, я там делал экспертизы, читал лекции и так далее. Но самое интересное не в этом. Самое интересное в том, что когда метод рождался и опробировался по всей Украине, на судах надо апробацию делать, чтобы суд поверил, надо, чтобы метод был как-то юстирован, как-то узаконен. Патента недостаточно в юридической практике. Нужно еще иметь зарегистрированный метод Минюста Украины, например. Угу. Так вот, значит, попалось мне такое дело, которое авария автомобиля в Симферополе. Сидел за рулем некто господин Ковалев, на шведском автомобиле, и не спрацювали подушки безпеки, то есть подушки безопасности не сработали. Подушки безопасности срабатывают при таких параметрах. Потеря скорости должна превышать дельта В примерно 5-6 метров в секунду, это 20 км в час. Замедление автомобиля, ускорение обратного знака, это 2,5 G должно быть. И, наконец, направление удара. Если фронтальный удар или близкий к нему, это 30 градусов вправо-влево по отношению к продольной оси автомобиля, то подушки должны сработать. Угу. Все три параметра мной были доказаны. Была написана в стрессовой ситуации книга, а стрессовая ситуация у волевых людей рождает острую и холодную работу мозга, а у неволевых состояние депрессии и стресса. Так вот, не находясь в депрессии, но в таком приподнятом стрессе, я написал за несколько месяцев монографию, где соавтором является директор Института судебных экспертиз, ставший под моим консультантством доктором наук, господин Киселев. И эту книгу продемонстрировал на суде шведским ученым, судьям, адвокатам и так далее. И эта книга разбила все претензии шведской стороны. Давайте повернемось до, власне, самого методу. Скільки часу ви витратили на винахід цього методу? Ну, я думаю, що, во-первых, вся предшествующая научная деятельность, тут ее не оценишь часами. Угу. Ну, а когда оно уже формировалось, и когда наступила эврика, то примерно 3 месяца. Сформировалась эта идея и обосновалась в виде патента. Примерно 3 месяца. Ну, вот. Наскільки важко утілити у життя ваші ідеї? Ну, ви знаєте, це вопрос чрезвычайно, так сказать, интересный. Дело в том, что люди, которые наукой занимаются, а я ей занимаюсь всю жизнь, начиная со студенческих лет, вот, ну, это их жизнь, и даже непонятно, насколько это важко, когда ты спишь иногда и во сне увидишь формулу, и так далее. То есть ты живешь, и постоянно у тебя мозг загружен, работает и так далее. Потому я вам сегодня сказал, что профессор рассеянный не может найти, как вам прийти. Потому что я отвлекаюсь от окружающего мира. И мозг постоянно, подкорки есть такое понятие, сознание работает сейчас с вами, а подкорки я могу решать какие-то уравнения, то есть они загружены. Вот эта загруженность людей, занимающихся наукой,
она способствует появлению нового. Опасно сегодня для молодежи, а я выпустил 18 кандидатов наук, 4 доктора наук, то есть у меня научная школа серьезная. И наблюдая за тем, как растет молодежь, как она приходит в науку, могу сказать, что опасность сегодня – это компьютеризация. Потому что люди очень много получают информации, а информация – это эрудиция, а не интеллект. Информация должна быть дозированной. Это дозированная информация, чтобы достаточно было, чтобы заставить мозг создать новое. Поэтому вот в этом проблема. Как, значит, преимущество огромной компьютеризации и недостатки, которые она привнесла. Тобто комп'ютеризація не сприяє аналітичному мисленню. Вот в этом все и дело. Это на грани, так сказать, это то достоинство, а то недостаток. Угу. И как это все, это сложно ответить. Но я хочу сказать, что излишнее увлечение молодежи компьютерами приводит к деградации интеллекта. Излишнее, я повторяю. Угу. Дозированная должна быть информация. Но это надо уметь делать. Уметь надо работать с компьютером так, чтобы получать нужную информацию, а потом на основе этой информации создать новое. Это развитие интеллекта. Вот в высшей школе профессора, если они настоящие, обязаны учить студента не ремеслу конкретно, вот угу. Токарь, вот ты точишь что-то, а интеллекту, способность мыслить. Это любая специальность. Инженер настоящий подготовленный становится экономистом в течение 2 месяцев, а экономист инженером никогда. Это я имею в виду, что вот фундаментальное инженерное образование развивает интеллект. Ты можешь стать потом президентом, кем угодно, благодаря интеллекту. А не информации, которая иногда мешает создать новое. Вот такая идея, так сказать. Расскажите про подальше життя ваших винаходів, методів. Ну, я публикую монографии достаточно уже много. Ну, у меня, наверное, их 12. Книги, я имею в виду, монографии. Ну, монография чем отличается от книги? Монография – это научный труд на какую-то тему. Монография. Не пишу один, как некоторые думают, можно писать соавторах. А монография – это, значит, научный труд на какие-то темы. И вот я таких монографий выпускаю. С технологией обработки давлением связанные, штамповка, высадка, прессование, дарнование, ковка. Как мять металл, чтобы он не руйнувался в процессе эксплуатации, чтобы не разрушался. Вот я делаю, допустим, из инструментальной стали, которая малопластичная, Р6, М5, Р12, Р18, такие, быстрорез называется. Я хочу сделать инструмент штамповкой, холодной. Обычная технология, он руйнуется. Все, не выдержит металл, он трещины даст. Моя теория позволяет создать такие условия деформации металла, чтобы попадал металл в благоприятные для себя условия, в область всесторонних гидростатических давлений, где разрушение маловероятно. Вот такие технологии. Я штампую. Вот стол неподвижный. Идет пуансон. Это матрица, это пуансон. Стол должен уйти от пуансона по какому-то закону, например, по экспоненте. И металл этот выдержит. Как хозяйка раскатывает тесто, делая манты, а не каждый умеет. Манты – это значит огромный лист одинаковой толщины теста. Это мы качалкой, хозяйка, делает пульсирующие нагрузки, плюс-минус, растяжение, сжатие, сдвиги, меняя знак. Это благоприятные условия, чтобы тесто выдержало, и получился тонкий лист без руйнования, без трещин, без гофр и так далее. Это все вот эта наша наука позволила получить новые технологии, сэкономить металл, энергию, например, не в горячем состоянии делать отводы из нержавеющей стали, а в холодном состоянии. Тогда не надо греть, не надо электричество. В холодном состоянии деформируй. Но чтобы металл выдержал, на научной основе надо создать режимы деформации и так далее. Вы, например, вам, предположим, 20 лет, и в качестве комплимента вы проживете 100. Без интегралов. 20 делить на 100 – использованный ресурс здоровья, 0,2.
Далее идет 0,3, 0,4. Числитель растет, время необратимо. А знаменатель, оказывается, время смерти, который дал вам родитель, генетический код, тоже в виде функции, у каждого своя, может изменяться в зависимости от истории жизни. Вы можете превзойти генетический код, который вам дали родители, или не дожить, если у вас производное изменение функции, которая история жизни сменила знак, идет разрушение, превышает залечивание. Элементы, вот, допустим, сосуды головного мозга, разрушение, которое может лопнуть сосуд, это инсульт. Значит, надо так нагружать сосуды, чтобы благоприятны были условия. Ежели это не так, то залечивание будет отставать от разрушения. Разрушение превысит, и он лопнет. Вот такая идея с металлом происходит. Вот на основе этой идеологии я строю технологию изготовления каких-то изделий, чтобы получить качественное и чтобы он не руйнувался в процессе деформации. Человек должен жить так, чтобы история жизни постоянно производная превышала, больше нуля была. Скорость накопления повреждений больше нуля, залечивание больше нуля, повреждения меньше нуля. И тогда человек проживает, либо не доживает, либо превосходит генетический код. Долголетие зависит таким образом не только от генетики, но и от истории жизни. Дуже цікава теорія. Із власного досвіду розкажіть, наскільки в Україні підтримується винахідницька діяльність? Ну, ви знаєте, я не дуже владею такою інформацією, тому що як-то я менше звертаю на соціальні проблеми. Вот. Єдине, що я скажу, що вот, ми патентуємо там свої дослідження і прочее, але у нас ще не совершенна система, ну, сохранение прав изобретателя. Вот, допустим, у меня есть патент, ну, вроде бы как, я его должен где-то продать и что-то там получить, гонорар. Вот этими вещами мы не обучены, в отличие от западных стран, где Эдисон свое имя, так сказать, на века, вот, и так далее. Вот Гук, например, запатентовал закон Гука, какова сила, таково и удлинение. И 10 лет это было спрятано, так сказать, анаграмма по-английски, какова сила такого удлинения. Потом, значит, доказано, что это он. Он предвосхитил всемирный закон тяготения, написав письмо Ньютону. А Ньютон опубликовал, не ссылаясь на это письмо. Но Ньютон математически обосновал, а тот на уровне инженера-изобретателя словами описал закон всемирного тяготения. До самой смерти между ними шла борьба. И потом библиографы до сих пор спорят приоритет закона всемирного тяготения. Потому Гук, уже свой знаменитый закон Гука, закон упругой деформации, анаграммы зашифровал на 10 лет, какова сила такого удлинения. Вот этого мы не умеем делать, чтобы ну, в Украине изобретатели, чтобы патент за тобой был, чтобы кто его купил там, и так далее, тебе оплачивали. Вот моим методом, пожалуйста, пользуются все, кто его освоит. Я ж с них денег не прошу за это. То есть я даже на это не обращаю внимания. Ну, пользуются, хорошо, ради этого я делал. То есть мы были приучены в СССР публиковать все откровенно. У нас все воровали. В стране у нас воровали японцы, СВС. Самораспространяющийся высокотемпературный синтез. Порошок там, допустим, тантала, титана нагревают, идет химическая реакция, за счет нее идет процесс горения, а потом гидростатичный тиск. Получается изделие колоссальными свойствами. И подпятники подшипников подводных лодок из них делали в СССР. Вечно работает, не боится температур. 200 градусов, например, он также износостойкий, рабочий. Японцы крадут у нас СВС, это самое открытие. Используют в своих целях для изготовления, в том числе двигателей автомобилей и так далее, и так далее. Это наш был недостаток, и он до сих пор продолжает оставаться в умах современных изобретателей. Дуже дякуємо вам. Ми бажаємо натхнення для нових відкриттів. А нашим глядачам нагадуємо, що ми поспілкувалися із вінницьким вченим, винахідником, професором Віталієм Огородніковим.
6 років тому четверо українських студентів створили розумні рукавички, які перетворюють рухи рук у текст і голос. Рукавички оснащені 15 сенсорними датчиками, які відстежують положення рук і передають дані на мобільний пристрій. Винахід допомагає німим людям порозумітися з тими, хто не знає мови жестів. Рукавички мають сонячні батареї для підтримки акумулятора. Розробка потрапила до шорт-листа американського журналу Time як один із найкращих винаходів 2012 року. А більше цікавої інформації дізнаєтесь після наступної рубрики. Існує стереотип, що програмісти – це люди, які всього лиш постійно сидять, згорбившись над клавіатурою. Насправді ж це люди, які можуть майже все. Ми говоримо про це в честь Дня програміста. Ми дізнаємось, як працюють і відпочивають програмісти, які є основні види програмування і, головне, підводні камені професії. Ми перебуваємо в офісі однієї інноваційної вінницької IT-компанії. Разом з нами знаходиться тімлід цієї компанії Василь Корчак. Доброго дня. Мене звати Василь. Так, я тімлід в нашій компанії, яка, в принципі, в Вінниці, напевно, єдина, яка займається блокчейн-технологіями і разом поєднуючи їх з веб-технологіями. Я займаюся тим, що, крім того, що програмую, я також управляю процесом розробки, вибираю стек технологій і взагалі відповідаю за технічний стан і роботу компанії. Зі свого досвіду, з чого я починав, це було спортивне програмування, алгоритми. Я думаю, вони зараз також вивчаються в школах. Це, певно, саме просте, що можна взагалі спробувати, але не саме очевидне. З того, що очевидне, можна подивитись на веб-програмування. Спробувати зробити якийсь сайт, який виконує якусь саму елементарну функцію. До речі, цікавий момент, що багато корисних і популярних сайтів таким чином і з'явилося. Просто для себе хтось робив. Потім можна розглянути мобільну розробку, що зараз теж також популярне. І, ну, я думаю, кожного в кармані є телефон з Android, на Android чи на iOS. І, скажімо, теж не такий високий поріг входу, також можна з цим пробувати, особливо на Android, там ще простіше. Потім це, мабуть, ігри. Ігри робити зараз стало досить легко. Є багато готових фреймворків, на яких можна почати розробляти. Тобто береш і пишеш, що називається. Чуть складніше, мабуть, є розробка бекенду. Це те, що знаходиться за сайтом, скажімо так, те, що на серверах знаходиться. Це складніше, тому що потребує достатньо великого багажу знань. Я знаю багато людей і моїх знайомих, які не мали зовсім ніякої математичної освіти, успішно працюють програмістами. Причому, можна сказати, навіть різними. Тобто вони в різних сферах програмують. І найпопулярніше – це, звичайно, веб-програмування. Там досить рідко зустрічається потреба якихось математичних знань. В IT-компаніях створюються всі умови для продуктивної праці. Одна з них – якісний відпочинок. Зазвичай в компаніях створюються кімнати такі спеціальні, або якісь окремі куточки, де можна посидіти, там, пограти на гітарі, чи пограти в якусь ігру. Чи... От ми, наприклад, буває, граємо в настільний футбол. Як казав Стів Джобс, програмування вчить думати. Можна зробити висновок, що програмування – це одна з професій, яка вкрай добре розвиває мозок, вміння думати, мислити і робити це якомога швидше. В першу чергу, якщо дивитись на саморозвиток, то це, напевно, одна з самих таких передових занять, яким можна себе розвивати. Звичайно, в нашому технологічному світі без аналітичного мислення нікуди. Того, звичайно, цим, навіть якщо не плануєте займатися, наприклад, програмуванням професійно, то як мінімум розуміти, як це і що це, я думаю, варто. Практично кожен може стати програмістом. Все ж залежить від бажання, від мотивації, наскільки людина готова посвятити себе цьому. Бо так само
Так само можна говорити про будь-яку іншу професію, тобто програмісти – це не інопланетяни. Ось ми і дізналися про хрест програміста, плюси і мінуси його роботи. Тепер молоді люди можуть більш свідомо приймати рішення про вибір професії, хто ще варто змінити спеціальність, а решта просто поповнили свій кругозір цікавими фактами. Сьогодні День винахідника і раціоналізатора об'єднує людей різних професій і спеціальностей. Але всі вони обов'язково наділені рідкісним даром творчості, відчуттям нового, вмінням розширити межі звичного та вийти за рамки стереотипу. Невдовзі у студії ранкового шоу «Новий день» Сергій Тітєрін розповість про свої хобі – виготовлення мікромініатюр. Фігури розміром з вушко голки. Вінничанин Сергій Тетєрін 17 років займається створенням мікромініатюр. Розгледіти їх можна лише під мікроскопом. Після прочитаних багатьох статей про мого дідуся, його, про його роботи прочитав, і відтоді мені захотілося теж спробувати свої сили в цьому. Дуже непроста така це хобі, тому що ніде не написано, як і чим займатися, як інструмент зробити чи інший прилад. Ну, цікавість взяла своє. Найперша моя робота така визначна, і в ній дуже була потужна, як зараз я розумію, ідея, тому що вона всім сподобалась. Це я коли навчався в музичному училищі. І коли я вже випускався з музичилища, я хотів якусь пам'ятку зробити. І я на радянській копійці зробив мініатюру. Це я написав всіх своїх одногрупників на цій монеті. І на ободку написав Вінницьке музичне училище. Дерево, метал, пластмаса і людське волосся. Виготовляти мікрофігури, за словами майстра, можна з різноманітних матеріалів. Хочеться зробити якусь витончену якусь скульптуру. Шукаю таку тварину, наприклад, і потім вже це використовую в своїх роботах. Найважче в цій моїм захопленні, в цій роботі – це велика і зосередженість, концентрація і заспокоєння свого тіла. У колекції Сергія 50 мікрофігур. Зізнається, кожна для нього особлива. Прикладом, ось ці два годинники ідентичні, відрізняються лише за розміром, адже один з них видно лише за допомогою лупи чи мікроскопа. Для такої витонченої роботи потрібен дуже такий заточений мікрорізець. Під мікроскопом ви гарно надо треба зосередитись і вирізати. Після цього вам потрібно перенести цю роботу, користуючись таким мікропінцетом. І після цього вже перенесена вами деталька залишається на такій білій пластинці, протирається, витирається, забирається інший пил і закривається герметично. І вона може зберігатися дуже довго. Це копія кишенькового годинника. Його діаметр рівняється 0,8 мм, тобто менше за міліметр. В ньому присутні всі якби частинки як натурального кишенькового годинника. Розмір фігури не перевищує 3 мм. На виготовлення однієї може піти місяць. Все залежить від складності роботи, каже майстер. Є дуже мікроскопічні, яких ви на білому фоні зовсім не побачите. Це, звичайно, мікропрапор нашої України. Одна товщина одної смужки дорівнює товщині вашої волосини. Тобто, якщо з'єднати два волоски, це вийде у вас така товщина прапора. Є і набагато більше скульптури, наприклад, тому що, щоб передати повну глибину, потрібен не зовсім такий мікроскопічний розмір. От вони бувають 2 мм. Частина робіт майстра знайшла місце у музеях чи приватних колекціях в Україні та за кордоном. Нині 13 мікромініатюр майстра Сергія Тетєріна знаходиться у Вінницькому музеї моделей транспорту. Доброго ранку, Сергію. За професією ви музикант. Чому вирішили змінити один вид діяльності на інший? Ну, по-перше, я не змінював. Моє захоплення мініатюрою було дуже давно.
І я вже як і займався і музикою, так і відточував свою майстерність у мініатюрі. Тобто це ваше хобі? Так, це на певний час це моє хобі. А чому саме мініатюра? Дуже цікавий вид мистецтва, по-перше. Тому що люди цим займаються дуже давно. Наприклад, мій дідусь, він ще займався з 50-х років. Я періодично читав щось про нього, його здобутки. І згодом вже з'явилася особиста така фантазія створити свої мініатюри. Ви працюєте під мікроскопом чи зі спеціальними лінзами? І скільки часу взагалі займає виготовлення однієї фігурки? Для моєї роботи потрібен дуже хороший оптика. Це потрібен гарний мікроскоп. І щоб створити хорошу одну мініатюрку, потрібно мінімум тиждень наполегливої праці. І дуже гарне самопочуття, тому що вам потрібно заспокоїтись перед цим, налаштуватись. І дуже багато мати треба і натхнення до цього. А звідки черпаєте натхнення? Працюєте під музику? Ну, музика допомагає, тому що в тиші працювати певний довгий час дуже важко. Або ось. І музика такий вже допоміжник в цьому роботі. Які фігурки вже створили, і розкажіть про те, що плануєте робити найближчим часом? Є в мене дуже різнопланові мої мініатюри, тому що хочеться щось, люди прийшли, побачили, і не тільки по одній темі. Наприклад, є і патріотичні теми, є також і скульптури і тварин, є також і техніка старовинна. Дуже вона така цікава, тому що вона як так яскраво виглядає, ніж теперішня сьогодні сучасна техніка. Планую в моїй справі дуже важко сказати, що я буду робити надалі, тому що є таке вже на мій вже такий досвід праці, що якщо сказати, що я буду робити, то може воно і не здійсниться. Тому дуже таке нервове питання, що я буду робити. Тобто, можу узагальнити мою відповідь. Це можу сказати, що хочеться надалі працювати і зменшувати роботи, і не повторюватись, наприклад, від інших авторів, які теж створюють такі мініатюри. Можливо, є не плани, а мрії якісь, які хотіли би втілити, якісь задумки? Ну, поки що таких масштабних, можна сказати, планів, ну, усьому потрібен досвід. Можливо, з досвідом мені щось захочеться зробити дуже неймовірне. А хоча б з якої теми? От. Ну, як і в музиці, яка мені подобається. Мені подобається створювати мініатюри на різні теми. Так що якусь конкретну тему теж не можу сказати, але я завжди вибираю щось дуже витончене. Це, мабуть, якщо це скульптура, то якась витончена тварина. Якщо в техніці, це теж може бути якась витончена. Щоб більше людей змогли побачити результат вашої кропіткої праці, можливо, виставляєте десь у музеї ваші винаходи, вироби? Так, ну, як і для мене, так і для іншого митця, дуже важливо, щоб його роботи побачили і оцінили, якусь поставили оцінку, свою думку. І від цього залежить подальший його розвиток. І на теперішній час мої роботи виставляються в музеї моделі транспорту в Вінниці. Угу. Професія музиканта і таке художнє ремесло, вони не витісняють одне одного? Як вам взагалі вдається поєднувати? Мені особисто музика допомагає. Ну, це особисто мені, тому що, наприклад, інший митець якось по-своєму відпочиває від своєї праці. Да, погоджуюсь з вами, що в мене дуже така от напружена моє хобі. От я в музиці шукаю те, що, наприклад, мене розслабить, якесь получу від неї натхнення.
Розкажіть більш детально, що саме за фігурки були виставлені у музеї? Зараз в музеї моделі транспорту знаходяться 13 робіт. Це мікропрапор України, дуже тонкий і витончена робота, тому що всі запитують, що у вас найменше. То хто запитують, я зразу кажу, що це прапор України, тому що одна смужка прапора дорівнює товщині вашої волосини людської. Якщо поєднати дві волосини, то це така товщина прапора. Там знаходяться скульптури, скульптури птахів, дуже витончена є така скульптура лелеки. Також є і техніка, старовинна камера, яка знімала кіно раніше. Ось, і, наприклад, є і що ще зараз скажу. І голка з ниткою. Голка вона зроблена з волосини людської. І дуже цікаво всім, чому волосся не кругле. Я дуже вже, мабуть, вже довго пояснюю, що волос людський, він плоский. Угу. Ось. Ще є така скульптура динозавра. Вона розташована в ушці звичайної теж голки. І всім дуже сразу можуть уявити, якого вона розміру, тому що знаходиться ця скульптура в голці. Розкажіть про свою першу роботу. Чим надихались? Як взагалі прийшла ідея? Я вже зараз не пам'ятаю, як вже та прийшла ідея. Так, мабуть, теж якесь було натхнення від дідусевих робіт. Але да, це було, я коли навчався в училищі, от, музичному, і взяв радянську одну копійку. І ззади, позаду на цій копійці написав всіх своїх товаришів, з яким я навчався. Тоді дуже було так, я здивувався, що всім настільки сподобалось, всі так захопились цією монетою. Ну, ось я вирішив залишити цю монету вже в музеї свого музичного училища. І подальше я вже намагався якісь створювати мініатюри. Дякуємо, що завітали. У нас в студії був майстер мікромініатюр, музикант Сергій Тетерін. Один із найпопулярніших видів печива у США – печиво зі шматочками шоколаду – винайшли у 30-х роках минулого століття, коли господиня невеликого готелю Рут Вейкфілд вирішила спекти масляне печиво. Жінка розламала шоколадну плитку і змішала шматочки шоколаду з тістом, сподіваючись, що шоколад розтане і надасть тісту коричневого кольору та гіркуватого присмаку. Однак Вейкфілд підвело незнання законів фізики. Із духової шафи вона дістала печиво зі шматочками шоколаду, які так і не розтанули. А українка Людмила Синогонова втішила жінок, які турбуються про свою вагу, але полюбляють солодощі. Вона вигадала шоколадні цукерки для схуднення. Винахідниця пропонує аж три варіанти для любителів солодкого – імпульс, енергія спорту та драйв. Сьогодні продукт можна купити в деяких великих містах країни. Щоправда, Синогонова тримає рецепт у секреті. Відомо тільки, що в цукерках є курага, родзинки та горіхи. Ефективність солодощів уже довела олімпійська збірна України з гандболу. Дієтологи пророкують винахідниці Нобелівську премію, якщо продукт доведе свою ефективність і на інших спортсменах. Сьогодні ж у рубриці «Смачні ідеї» мова йтиме не про солодощі. Однак десерт також буде малокалорійним та корисним. Доброго ранку всім! Мене звати Оксана Шагеда, я майстер з карвінгу. Сьогодні ми з вами навчимося робити якісь дуже гарні речі з звичайних продуктів, які є в кожного вашому холодильнику чи на вашому столі. І сьогодні я вам покажу, як з простого яблука, з такого, звичайно, великого, і з інших фруктів, з любих. Можна створити дуже гарну презентацію, гарно подати ці фрукти на ваш святковий стіл. І ми відрізаємо від нього звичайним ножем верхню частинку, ось таким чином. Ось, далі ми будемо працювати з нашою цією верхньою частинкою.
І за допомогою звичайного ножа ми будемо формувати з нього квітку, яка в нас буде слугувати декором на цій презентаційній такій чаші. Для цього нам потрібно ось цю верхню частинку. Спочатку ми її ділимо на 5 рівних частинок, робимо собі такі, намічаємо собі, яким чином ми його далі розріжемо. Це в нас будуть пелюстки нашої квітки. І далі кожну із цих сегментів ми сформуємо пелюсток нашої квітки. Для цього нам потрібно, це можна робити на поверхні якісь зручні для вас, або якщо комусь зручно, це можна робити ось так на весу. Ми беремо і прорізаємо таким чином, ось, формуємо пелюстки. Ці частиночки нам не потрібні. І формуємо далі наступну. Ось такий у нас елемент вийшов, така в нас гарна сірочка, дуже гарна презентаційна така. Далі, щоб зробити її більш цікавою, ми проріжемо ось тут зверху такі більш глибокі прорізи, зробимо такі. І це нам додасть більш такого 3D об'єму цьому виробу. Він буде більш цікавим, буде привертати до себе увагу. І таким чином це робиться. Ми беремо яблучко, так, ніж тримаємо ось так, як ручку ми тримаємо. І робимо ось такі гарні зрізи. Всі сегментики ми вибираємо. Ми вже маємо певну заготовочку, відкладаємо її на нашу презентаційну тарілку. І далі ми працюємо вже з цією частиною яблука. Хвостик нам не знадобиться, ми його відріжемо. Далі ми беремо і прорізаємо таким чином, щоб сформувати певну чашу із цього яблука. Ми серединочку вирізаємо під кутом, ножик ставимо. Завжди тримайте ніж як ручку. Це вам дозволяє керувати ножем більш впевнено, і тоді ніж повністю слухається ваші рухи, і ви можете ним керувати і робити те, що ви хочете очікувано отримати від цього виробу. Ось, бачите, ми вирізали серединочку. Далі ми можемо робити це або ложкою звичайною, або за допомогою такого ножа нуазетка, можливо, у вас є вдома такий ніж, або більш простий варіант продається в господарських відділів магазинів, і там можна купити таку ложечку з круглою такою насадкою, яка дозволяє робити якісь такі гарні круглі заготовочки. Ось, бачите, ми вирізаємо такі круглі заготовочки з цього яблучка. Це вже у нас фактично буде використовуватися як частина того фруктового салату, який в нас буде далі наповнений у цю чашу з яблучками. Ми вичищаємо всю серединку, не потрібно. Це можна зробити для більш зручного, навіть ложкою звичайною. Ось. І ми сформували таку ємність, яка нам вже буде слугувати для того, щоб ми наповнили її нашим фруктовим салатом. Для більш цікавого верхнього вигляду ми можемо прорізати зубчиками край цієї чаші. Тоді вона буде виглядати більш так презентабельно. Для цього ми беремо і ось таким чином вирізаємо зубчиками нашу поверхню. Ось таким чином дуже просто це робиться, якщо ви правильно тримаєте ніж. Тому що найважливіше в карвінгу – це правильно і використовувати самі інструменти і правильно їх тримати. Ось така в нас вийшла заготовочка, бачите. І ми далі наповнимо нашу цю поверхню, сформуємо певний такий фруктовий салатик. Можна використовувати будь-які інгредієнти, які у вас є вдома. Це можуть бути той же, наприклад, мандарин, кусочки, чи кусочки яблука, кусочки ківі. Просто очищаємо і дольки туди формуємо. Додамо, напевно, сюди трошки ківі для певного кольорового такого наповнення. Завжди працюйте на поверхні. Якщо у вас є можливість щось різати до поверхні, то це, звичайно, унеможливлює отримання певних порізів або пошкодження рук. Це набагато зручніше і приємніше робити якісь поверхні. Додамо сюди пару гарних рожевих частинок з нашого яблука. І для завершення самої композиції ми будемо використовувати ось такі зубочистки звичайні. На цю зубочисточку ми будемо кріпити наше яблучко. І далі вже фіксуємо в саму цю основу
Це нам створить такий певний гарний елемент декоративний цієї презентації. Для того, щоб зробити більш цікавою таку презентацію, я пропоную додати до неї ще декілька гарних елементів. Вони і по кольоровій гамі доповнять вашу презентацію і додадуть більших смаків, більш корисності цій презентації. Для цього я вам покажу, як зробити звичайний, дуже простий елементик з такого абсолютно звичайного мандарину. Для цього нам потрібно тим же звичайним ножем. Ми робимо такий ось надріз. Стараємося прорізати тільки шкірку, тому що нам потрібно в даному випадку тільки шкірку прорізати. А ось цю частину мандарина ми щищаємо таким чином. Просто знімаємо цю кожуру з цього плода. Це дуже простий елемент, з ним справляються навіть дітки. Що ми маємо? Ми маємо таку основу, яка тримає наші пелюстки цієї квітки, яку ми будемо в даному випадку робити. І ми просто її розвертаємо, відкриваючи кожен пелюсточок окремо. Бачите, ми відкрили наші пелюстки. Беремо одну гарну виноградинку. Якщо вона буде якогось контрастного кольору, це додасть яскравості цьому виробу. І ми просто вставляємо її всередину. Це елементарно. Бачите, в нас виходить дуже цікавий елемент. Він є яскравий, він є презентаційний. І з таким виробом справиться навіть ваша дитина. Абсолютно. Ми додаємо її сюди для презентації. І я вам зараз покажу, як зробити дуже простий елемент. Простий. Для цього беремо такий невеликий плод. Він повинен бути бажано більш такої круглої форми. Відрізаємо з неї ці крайчики наші. Вони нам не потрібні. Далі беремо гострий ніж. Знову ж таки тримаємо його як ручку. І робимо ось такі косі надрізи всередину, прорізаючи плод наш до його серединки. Відстань між цими прорізами повинна бути приблизно 1 сантиметр. Ось тут сантиметр, тут. Зрізи треба робити глибокі, для того, щоб наш виріб потім просто відкрити пополам. Ось, бачите, що в нас виходить? У нас виходить такі дві гарні половиночки, які ми теж доповнимо для загальної картини кусочками винограду. Вставляємо сюди і зверху придіваємо. І ми маємо ще такі два презентаційні гарні міні-десертики, які теж і слугують яскравим елементом цієї презентації, і смачним міні-десертом. Ось. А далі вже грає абсолютно ваша фантазія, як подати таку фруктову тарілку, яким чином її доповнити, чи зробити більше елементів, чи це буде просто достатньо для того, щоб пригостилися дві особи. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня і живіть зі смаком! Одним із дієвих способів розширити свій словниковий запас є читання літератури. Сьогодні у рубриці «Книжкова полиця» поговоримо про парасолькове дерево. Тема книги – дитинство. Чарівна пора, коли навіть звичайна парасолька може стати справжнім другом. Привіт, друзі! У рубриці «Книжкова полиця» ми продовжуємо вас знайомити із цікавою дитячою літературою. Сьогодні у нас юний експерт, такий юний літературознавець, розповість вам, що саме він прочитав і чим цікава ось ця книжечка. Привіт, Ярославе! Що це за книжка «Парасолькове дерево»? Про що вона? Усім привіт! Сьогодні я розкажу про книгу «Парасолькове дерево». Написав її Бай Біл, а ілюстрації Лігон Джона. Якось дві панночки Го та Мей, Го – це хлопчик, а Мей – це дівчинка, вирішили погуляти під дощиком своєю улюбленою парасолькою. І сталася біда. В них з лапок вискочила їхня улюблена червона парасолька з їхньою іграшкою-панночкою. І вони пішли до мами і сказали, чи може вона полагодити їхню парасольку. І коли я підійшла до парасольника, то як вже була не та парасолька, не червона і без панночки. Вони запитали в мами, де вона поділа їхню парасольку.
Вона сказала, що вона викинула її в смітник, адже скоро сміття забере сміттєвоз. Ми чимдуж погнались за своєю парасолькою, але вже було пізно, тому що сміттєвоз відвіз їхню парасольку на сміттєзвалище. Першу парасольку знайшло мавпеня, потім парасольку знайшло оленя, покаталися на ній вверх. Потім парасольку знайшло лисеня, поралося на її поприць і втикнуло в землю. Вона довго там стояла і згадувала, як добре було Гота Мей гуляти разом з нею. Тоді вона відчула, як в неї проросли корінці, неочікувано. І вона в той час заснула, і в неї виросли великі пухнасті парасольки. Першу парасольку знайшла пташечка, потім ослик. І вони запитали в ослика, де він знайшов таку парасольку. І він відповів, що там десь прямо є парасолькове дерево. Вони підійшли, подивилися на цю парасольку, ну, схоже, але все ж таки не така. Тоді Мей помітила, що на одній з гілочок висить їхня іграшка пандочка. Парасолькове дерево посипала своїми парасольками і вкрила їх пухнастими червоними парасольками. Якщо бути зосередженим і йти до своєї мети, то можна знайти все, що ви шукали усе життя, там мріяли. Справді, якщо ви щось загубили, будьте наполегливими, як ось ці дві пандочки. А ми зустрінемося з вами обов'язково у програмі «Новий день». До зустрічі! Який же вихідний без мультика? Мультиплікаційні фільми є невід'ємною частиною нашого дитинства. Адже не випадково дівчаткам подобаються казки про прекрасних принцес, а хлопчикам – про хоробрих лицарів. Бо саме вони виховують у маленьких представниць жіночої статі любов до прекрасного, а у хлоп'ят – мужність та відвагу. Тому дуже важливо, аби малюк дивився тільки якісні мультики. Творча команда «Нового дня» відібрала для ваших діток усе найкраще. Thank you.
Тобі! Без зброї слабкі герої. Коли так, то тримай, голубе. Не по мені зброя. Хоч мале узлувате. Що ж, тримай. Оце добряча. А що верни дуби і крути вуси? Повечерюємо! А вже ж, верни, гара! Скачи далі, комаха, бо ногу розчавлю. Скоріш сам підскочиш, як я схочу. Це ж як? Та хоч би так. Оце та комаха. Ага. То будь нам побратимом. Побратимом. Будь. Гаразд. Гуртові змія краще бити. Тепер моя черга, брати. Thank you.
Буде вам мир і щастя. Щороку у Вінниці навчається близько 20 тисяч студентів. Для них вересень – період активного знайомства з містом та його цікавими закладами. Саме тому із 24 по 30 вересня у рамках проєкту «Вінниця – моє місто» відбудеться студентський фестиваль, який допоможе першокурсникам краще та швидше ознайомитись із містом. А більше про головні події та заходи нашого міста дізнаєтесь у наступній рубриці. У Вінниці відбудеться велопробіг по проспекту Коцюбинського. Аби розповісти жителям про його зміни, у цю неділю, 16 вересня, у Вінниці відбудеться велопробіг у рамках Європейського тижня мобільності для того, щоб розповісти містянам про його перспективні та майбутні зміни. Як зазначають організатори, пробігу маршрут полягатиме від музею Коцюбинського до залізничного вокзалу і повернення назад знову до музею Коцюбинського. Збір розпочнеться о 10-й годині, а старт об 11-й біля пам'ятника Михайла Коцюбинського. Окрім велопробігу, на фінішу буде цікавий флешмоб. За даними Укргідрометцентру, осінь розпочнеться у другій половині вересня. З 20 по 24 вересня мають пройти дощі на всій території України. До кінця місяця значних підйомів температури не очікується. А щоб цими вихідними погода не підкинула неприємних несподіванок, пропоную послухати, які ж градуси передбачають синоптики. Доброго ранку! У давнину наші пращури спостерігали за заходом сонця. Якщо цього вечора він червоний, то морозів довго чекати не доведеться. У суботу, 15 вересня, у Вінницькій області погода продовжить сонячний марафон. Температурний максимум у світлу пору – плюс 25, вночі показники знизяться до плюс 13. На півночі області – ясно. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 24, у темну – плюс 13. У західних районах хмарно з проясненнями. Вдень температура становитиме плюс 25, вночі – 13 градусів тепла. На півдні Вінниччини – мінлива хмарність. У день можливий дрібний дощ, у світлу пору температура становитиме плюс 25, вночі – 15 градусів з позначкою плюс. На сході області – ясно впродовж всього дня. Температурний максимум у світлу пору – плюс 24, вночі температура знизиться до плюс 15. У центральних районах також суха, сонячна погода. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 24, вночі очікується 14 градусів вище нуля. У Вінниці також ясно, стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 24 в день, вночі плюс 13.
На цьому все. Бажаю позитивних вихідних у компанії з каналом UA Вінниця. На цю мить у мене вся порція інформації. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. З вами була творча команда «Нового дня». Вдалої суботи. Побачимось уже завтра.